Зест Магні Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Усім привіт! Мене звати Михайло Цар, мені 21 рік. І зараз я покажу, як співає файне місто Чернівці. Місто Чернівці. Я прийшов на голос, аби нарешті покінчитись роботою, яка не приносить мені тої айфорії, яку я відчуваю від написання пісень. Зараз я працюю консультантом в емблевому комплексі. Продаю меблі, такі як дивани, шкафи, крісла, що я тільки не продавав. Але коли я вибиваю собі вихідний день, я просто беру, сідаю за фортепіано і все, і мене тупо цілий день немає. Я просто пишу, граю, щось виспівую. Я вірю в себе як у перспективного та креативного артиста. Ну, серце колотить, звісно, нереально, люди, пожалуйста. Дай Бог просто, щоб я вийшов хоча б туди нормально. Надіюсь, що все буде добре. Для мене «Голос країни» — це майданчик, який збирає у собі дуже багато крутих, креативних людей та музикантів. Це хороший старт для артиста-початківця, який мріє про велику сцену. Михайло, давай! Іша. What would I do out of your smart mouth? Driving me into you, kicking me out. Got my head spinning, no I kidding. I can't spin you down. What's going on that beautiful mind? I'm your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what healed me, but I'll be alright. My head Боже, як добре, що ви не повернулись. Я не писала про Міша в команді Славі Галахарчука. Усім доброго вечора. Мене звати Михайло Цар, мені 21 рік, і я приїхав з чудового міста Чернівці. Ще один напівземляки. Міша, ти ж з голосу, ти ж наш, Мішень. Ну, Міша реально був таким хлопчиною, да? І це так дивовижно. Я брав участь у дитячому голосі другого сезону і був я в команді Наталі Могилевської, яка довела мене до суперфіналу. В проєкті «Голос діти» перемагає Роман Сасанчин. Мені дуже приємно було познайомитися з усіма учасниками цього проєкту. З усіма! Пройшло дуже багато часу, дуже багато чого змінилось, але залишилось одне незмінне – це моє бажання бути на сцені. Я вже далеко не той маленький Міша, який був на дитячому голосі. Зараз інший Міша, дорослий,
знає, чого він хоче від проєкту. Дай тобі поздоровуюсь з тобою. Мені приємно дуже, що ти повернувся. Радий тебе бачити. Да, скажи, будь ласка, ти подорослішав. Чим ти займаєшся? Як твоя склалась доля? Після «Голосу» я поступив в коледж. Працюю я в меблевому комплексі в себе в Чернівцях. Консультую людей. Частіше всього люди як? Вони приходять, показують мені свій інтер'єр. Так. Кажуть, що вони хотіли. Я показую, що я в наявності. А потім вже кажу, от нам є палеточки, є всякі там категорії тканинок і так далі, і тому подібне. Да, і підбираємо. Міш. Під замовлення. Ви маєте стати співаком, а не продавати меблі. Дякую, я на це надіюсь так. Дуже сильно. Для цього ми тут є, для цього Славко натиснув на кнопку. Я не міг не натиснути. Те, як ви інтонуєте, поки що ще сьогодні я ніколи не чув, щоб хтось так інтонував. Комбінація, яку я шукаю. Тембр голосу і музикант одночасно. Боже, мені дуже приємно. Які компліменти! Особливо в кінці, коли ви розслабились, коли я побачив, що повернулись. Я знаю, як з такими працювати, я сам такий. Ми вас вітаємо, Михайло, з повернення! Дякую. На гості! Молодець, вітаєте! Наша людина. Welcome to the team. Міша, обніматися, куди обніматися? Душевно це співав. Душевно. Ну все, чекаємо на команду. Все, дякую. Клас! Дякую. Неймовірні вокалісти з різних куточків України та світу. Справжні самородки та скарби нації. Ти побачиш їх ексклюзивно на 1+1. Так звучить твоя країна. Почуй її справжній голос. Ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на Київстар ТБ.